Чого я другу не сказав? Галина Кирпа. Чого я другу не сказав про золоті піски? Ми подалися б з ним на став шукать собі казки. І, мабуть, друг ніде не чув, що є у світі кит, який уже в бувальцях був і навчився говорить. Чого я другу не сказав про вітер в димарі, то він би теж раненько встав, ще може й до зорі. Та знаю я, що друг і сам мандрує залюбки. Нехай колись розкаже вам написані казки.